Перед тим, як іти до вас на прес-конференцію, я прочитала повідомлення від компетентних структур Сполучених Штатів, які заявили про те, що у них зараз більше тривоги, що агресія Володимира Путіна продовжиться на сході і півдні України і може мати в тому числі такі трагічні наслідки, як ми це бачимо в Криму. Я думаю, що сьогодні більшість українців думають про війну, прагнуть захисту, хочуть відчувати себе надійно, вони хочуть мати країну, в якій їм буде комфортно і безпечно жити. Саме тому остання причина, чому я вирішила балотуватися на посаду президента, я вважаю, що я зможу створити таку потужну систему оборони країни, я можу зробити настільки сучасну і ефективну армію, зробити всі необхідні кроки разом з фахівцями, щоб озброїти нашу армію найсучаснішою зброєю. І я переконана, що я зможу захистити Україну від агресії і мати всі надії на повернення окупованого Росією Криму. Я можу це робити більш жорстко, більш чітко, більш ефективно, ніж це робиться сьогодні. Це моє переконання. От, власне, ті аргументи, які мені дають моральні підстави балотуватися на посаду президента. Я розумію весь білий шум, який останній час генерований навколо мого прізвища і навколо мого балотування. Але я думаю, що більшість людей в суспільстві усвідомлюють, що ті аргументи, які я зараз навела, вони ґрунтуються на фактах, на моєму попередньому житті, і вони не є безпідставними. Саме тому просила би і вас подумати про ці аргументи і зробити свої висновки.